До дослідження історії Славути Владислава Берковського спонукало не лише те, що він значну частину життя прожив у цьому місті, а й велика кількість усталених міфів, підтриманих місцевими краєзнавцями. Вони стосувалися і року заснування Славути, і героїчних постатей, які у знайдених архівних документах мають зовсім протилежне обличчя. У своїх роботах історик розвінчує ще один міф про нібито 150 тисяч загиблих у Славутському грослазареті. Коли ми починаємо досліджувати, беремо документи цього ж самого грослазарета, виявляється, що саме загиблих там є порядка 30 тисяч. Всі інші – це люди, які пройшли через грослазарет, тобто підміни поняття. Найбільш унікальним є збірник документів про колективізацію та голодомор у Славутському районі. Він повністю суперечить попередньо виданим книгам, у яких, зокрема, йдеться про те, що на цій території голодомору не було. Це понад 300 документів, які відображають процес колективізації, супротиву колективізації з боку селянства і голодомор. Представлені документи, знайдені, чітко показують страшні, насправді дуже страшні сторінки. Мені це коштувало 4 роки життя фактично, це і людоїдство. А загалом 5 видань презентовано з наукового проєкту Владислава Берковського. Ще 4 роботи – популяризаційного характеру, ініціатива Славутської міської ради. Видання про увіковічнення пам'яті загиблих воїнів, про водне багатство Славутського району. А ще яскравий фотоальбом про минуле і сьогодення Славути. Пов'язано трошки коротенько з історією от роду Сангушків. Дякуючи їм, місто почало було засновано, досить серйозна промислова база була закладена і по підприємствах, по організаціях, по святиням, які є. Практично всі презентовані видання вийшли друком за кошти бюджету Славути. Представники наукової спільноти краю підкреслюють користь від співпраці істориків та влади на місцях. Наша презентація – яскраве свідчення, таке поєднання і зацікавленості місцевої влади до вивчення своєї історії і наших виходців, земляків, які працюють зараз на рівні Києва, працюють в академічних установах. І, мабуть, що ось цей симбіоз є самим найкращим результатом нашого пізнання історії. Це колективна праця, коли створюються умови, коли науковець може досягнути історичних джерел, а влада може підтримати на плечах і профінансувати. З новими виданнями можна буде ознайомитися у бібліотеках краю.